Війська РФ продовжують обстрілювати міста України. В Києві ракета влучила у багатоповерхівку, а в Марефі під Харковом зруйновано школу та будинок культури. У Маріуполі бомбосховище під драматичним театром витримало нічні обстріли, люди залишилися живими. За даними Офісу Генпрокурора, за 3 тижні вторгнення в Україні загинуло 108 дітей і більше ніж 120 поранено. Детальніше у наступному сюжеті. У Дарницькому районі Києва на багатоповерхівку впали залишки збитої ракети. За даними ДСНС, загорілася квартира на 16-му поверсі. Внаслідок цього загинула одна людина і 3 постраждали. Рятувальника вдалося евакуювати 32 особи. У Харківській області ніч також була неспокійна. У Мерефі внаслідок російського обстрілу зруйнована школа та будинок культури. Крім цього, пошкоджені будинки, які розташовані поруч. Ніхто з цивільних не постраждав, але є втрати серед військових. Окупанти продовжують обстрілювати Чернігів. Голова ОДА В'ячеслав Чаус зазначив, що за останню добу загинули 53 людини. Ворог продовжує системні арт- і авіаобстріли нашого обласного центру, нищить цивільну інфраструктуру. Ми несемо великі втрати. Тільки за вчорашню добу до моргів міста надійшло 53 тіла наших громадян, які загинули, які були вбиті. Російським агресором. І за кожного з нашого громадяна ми будемо мстити і вбивати. У Луганській області обстріли тривали усю ніч у Рубіжному, Папасні та Северодонецьку. Окупанти пошкодили щонайменше 27 будинків, заявив голова Луганської ОДА Сергій Гайдай. І гарна новина з Маріуполя. Бомбосховище під драматичним театром, де знаходились понад 1000 мирних містян, витримало вибух. Нардеп Сергій Тарута повідомив, що завали вже почали розбирати і звідти почали виходити живі люди. Єлизавета Мідько, 7 канал.